Комусь війна, а комусь мама рідна. На кому ж заробиш, як не на своїх? Це про Ігоря Гринкевича, який заробляв на наших захисниках. Мене звати Ірина Папірник, і я вам розкажу про найцікавіші новини тижня, що минув. 29 грудня минулого року львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича затримали на хабарі. Півмільйона доларів Гринкевич пропонував одному із керівників ДБР. Бізнесмен є одним з найбільших постачальників Міністерства оборони. Кілька місяців тому ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міноборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Слідчі встановили, що форму та білизну для українських воїнів шили підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом. Дивовижна просто гнучкість. Однак будівельні компанії, виявляється, не мали належних потужностей, щоб виконувати виграні на пошив одягу тендери Міноборони. Ну це не дивно. Це призвело до зриву постачань та завдало збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярди гривень. Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, хоча отримали державні кошти на повне виконання зобов'язань. Ще 8 договорів були таки виконані, але із запізненням від 3 до 5 місяців. До цього слідчі виявили, що фірми Гринкевича завищували вартість поставлених для Міноборони товарів. Зараз ДБР перевіряє причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які побачили, ну скажімо так, пробачили таке виконання контрактів. І от, щоб порішати усі ці неприємні нюанси, пан Гринкевич зустрівся в ресторані з одним із керівників слідчого управління ДБР. На зустріч приніс півмільйона доларів готівкою. Втім, слідчий вирішив це грошей не брати, а взяти самого Гринкевича, якому тепер, вочевидь, світить ще одна кримінальна стаття. Вже наступного дня після затримання Печерський районний суд Києва обрав Ігорю Гринкевичу запобіжний захід. Його взяли під варту з можливістю внести заставу. Застава солідна, як і розмір хабаря – 429 мільйонів 440 тисяч гривень. Це більше 11 мільйонів доларів на американські гроші. А все так мило починалося. Ця чудесна родина на фото приховувала свою істинну сутність за вишиванками. Адже нажитися справді найлегше на своїх, які довіряють українцям, патріотам, які начебто хочуть допомогти власній армії. Мало того, не задарма. Взагалі про бізнес Гринкевичів заговорили саме під час повномасштабної війни. Він привернув увагу своїми прибутками, які зростали. Чомусь. Сім'я володіє рядом підприємств Trade Lines Retail, будівельна компанія CityGrad, будівельний альянс Монтаж Проект, благодійний фонд Hope.ua та навіть громадська організація «Європейська альтернатива». Бенефіціарами сімейного бізнесу є такі особи, як Ігор Гринкевич, Світлана Гринкевич, дружина, Роман Гринкевич, син, до речі, про нього розповім трішки згодом, та Ольга Швед, донька Ігоря Гринкевича. То як же ж будівельники, до речі, з цим бізнесом теж у Гринкевичів проблеми, раптом стали шевцями? Все дуже просто. Знайшли жилу для бізнесу. І подалися у закупівельні процеси Міноборони на початку 2023 року. Про те, що вони не володіють власним виробництвом одягу, повідомити забули. Підписали угоду з Міноборони на 1,5 мільярда гривень на постачання літнього одягу та білизни. І, до речі, все це відбулося без відкритих процедур та тендерів. А тоді почалося. Обіцяний літній одяг Міноборони отримало, ну, гадайте, коли? У жовтні, і то не весь. У своєму розслідуванні Євген Плінський розказав схему, за якою, власне, працював Гринкевич. Так як власне виробництво одягу вишиватої сім'ї відсутнє, одяг вони закуповували у Туреччині, де 60% коштів усідало на особистих рахунках Гринкевичів, а 40% йшло на оплату одягу. До речі, неякісного і стандарти якого не відповідають потребам українських військових. І це не перша подібна співпраця Гринкевичів з Міністерством оборони. Не перша, але теж кримінальна. Весною 2022 року будівельний альянс
Монтаж-проект фігурує у закупівлі за завищеними цінами шоломів та бронежилетів для Міністерства оборони. Зазначена справа кваліфікується як державна зрада відповідно до частини першої статті 111 Кримінального кодексу. А наприкінці 2021 року НІК-центр «Миколаївський центр журналістських розслідувань» повідомив про те, що компанія «Будівельний альянс» Монтаж-проект залучив компанію «Сітіград», яка вже фігурувала в скандалі щодо закупівель Міністерства оборони, як фірму субпідрядника під час будівництва нового військового містечка на полігоні «Широкий лан» на півдні України. При цьому в договорі зазначено, що будівельний альянс «Монтаж-проект» повинен був виконати всі роботи на суму понад 44 мільйони гривень, не залучаючи підрядників. Компанія-прокладка «Сітіград» у свою чергу делегувала один з видів робіт підприємству «Економ Енерджі Інженерінг» з Одеси. Отож, як пише НІК-центр, таким чином будівельний альянс «Монтаж-проект» міг отримати приблизно 726 тисяч гривень лише за одним видом робіт. І тут у мене питання. Якщо кримінальна справа відкрита ще з 2022 року на компанії, які належать сім'ї Гринкевичів і пов'язана із Міноборони, то куди дивилось Міноборони, підписуючи угоди з ними вже навесні 2023-го? Я обіцяла розповісти про сина Ігоря Гринкевича, Романа. Так от, поки батько за ґратами, син готується до весілля із модною художницею Соною Морозюк. Саме вона є авторкою муралу «Мазня» у Києві і мала незадовгу виставку, фактично за кілька днів до арешту майбутнього тестя. І на цій виставці побував і Роман. Чим цікава ця виставка? Тим, що майбутній наречений вклав у неї гроші. Ну, любить чоловік жінку і для неї не шкодує абсолютно нічого. Ані грошей, зароблених на українських вояках, ані втекти за кордон. Але найцікавіше, що коханий освічувався Соні у сонячній Італії, куди він виїхав як волонтер. Так що інколи під вишиванками зовсім не палаючі і відважні серця, а прогнилі зрадники. І таких багато, просто ми ще про них не знаємо.